Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. 1684 удари завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Про це повідомили в Нацполіції. Військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. 44 підрозділи Сил оборони України, що на Запорізькому напрямку, за тиждень отримали військову допомогу на 103 мільйона гривень. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. Зокрема, понад 1600 FPV-дронів, 340 коптерів для спостереження, 40 безпілотних авіаційних комплексів, автівки, реби та прилади зв'язку. Готував теракти проти військовослужбовців ТЦК. Жителі Запоріжжя підозрюють в держзраді. Про це повідомили в СБУ. За даними слідства, співробітник однієї з енергетичних компаній Запоріжжя співпрацював зі спецслужбою РФ. Він щоденно стежив за парковками поблизу військоматів і мав встановити на автівки вибухівку. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення. У Запорізькій області понад 500 цивільних вважаються зниклими безвісти. Половина з них потрапила до полону на початку вторгнення та була звільнена протягом першого півріччя. Про це розповіла головна спеціалістка управління з питань зниклих безвісти Олена Орєшкіна. За її словами, пошук безвісти зниклої людини необхідно розпочинати зі звернення до поліції. У Запоріжжі оптимізують понад 10 навчальних закладів. Відповідне рішення ухвалили депутати під час сесії міськради. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Сергій Білов розповів Суспільному. Приєднуватимуть ті школи, в яких мала кількість учнів і немає укриттів, до тих, які знаходяться поруч і мають сховища. Привласнили понад 28 мільйонів гривень. Шістьох працівниць Оріхівської лікарні підозрюють у розтраті бюджетних коштів. Як повідомили в Нацполіції області, вони навмисно нараховували завищену зарплату працівникам медустанови, а різницю привласнювали. За скоєне їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Після 2 років безоплатних перевезень у Запоріжжі відновили оплату за проїзд у трамваях та тролейбусах. Таке рішення ухвалили на сесії міськради. З 10 червня його вартість складатиме 10 гривень. Така ж ціна і для муніципальних автобусів. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.